Буковинські волонтери вкотре прозвітували про свою діяльність. Попри зниження активності громадян, благодійники продовжують підтримувати українських військових. Які необхідні речі та продукти вдалося передати на Схід, та що планують відправити перед Великоднем, дивіться далі. 25 березня у зоні АТО важкі поранення отримали двоє буковинців. Їхньому швидшому лікуванню намагалися посприяти волонтери. Хоча необхідну допомогу відправили і безпосередньо на передову. Три маскувальні сітки. Ми інформували, що ми закупили 5 комплектів форми, ми також їх передали. На превеликий жаль, двоє наших земляків-добровольців були поранені, прооперовані. Минулому тижні ми прорахували 500 гривень і зараз 500 гривень. Також за сприяння німецької релігійної громади і волонтерського руху Буковини на Схід відправили дитячий та жіночий одяг. Водночас уже у четвер Збройним силам передадуть для користування відремонтований автомобіль ВАЗ-2121. Машина зроблена на славу, потужність дуже хороша, мотор зроблений дуже добре, гарно. Я на ньому їздив, на тій Ниві. Окрім цього, волонтери анонсували уже третю щорічну акцію «Великодній кошик для солдата». За словами благодійників, влаштувати свято захисникам може кожен буковинець. У нас знову в планах зібрати 220 таких паскальних наборів, можливо, будуть ще і кілька десятків кошиків. Крім цього, ми плануємо, що священники також поїдуть, що прямо там на передовій освятять ці пасхальні набори. Володимир Дорош також розповів, чого першочергово потребують буковинські десант. Колінчастий вал для двигуна КАМАЗ 740-го, КАМАЗовське масло 20 літрів, артилерійські біноклі 4 штуки, приціл коліматорний 4 штуки, 10 штикових лопат, 10 совкових лопат, прибори нічного бачення 4 просять, ланцюг для бензопил. Серед інших необхідних на передовій речей – молотки, викрутки, домкрати та сокири. Принести будь-яку допомогу для бійців, котрі несуть службу у зоні АТО, можна за адресою вулиця Степана Бандери, 11. Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.